Слава Богу, брати і сестри, ми маємо третє служення вже тут, в вашому штаті, в Вашингтоні. Вже чувствуємо наші сили такі слабенькі, уповаємо на Бога, на Божу благодать. Думаю, ще, Боже, дай краплиночки для мого серця, щоб передати Слово Твоє, щоб не перекормити, а щоб ви отримали благодать від Бога. І я попросив вашої уваги, браття, сестри. Також дякуємо всім, що ви розположені до нас, і ми до вас так само. Все-таки добре, коли є і земляки, і другі брати і сестри, але напрямок є один. Йдемо до Царства Божого, подвізаємося єдношно за віру євангельську, і наше бажання вас посвящати. Завжди хор, коли їде, в більшості, може, деколи пропустили, а в основному їдемо сюди. Я не знаю, як ви, ми довольні цим. Браття, сестри, я думаю, що ви так само. Дякуємо за те, що ви приймаєте і молодіж, і старших. Відкриті ваші серця, хай Бог вас дасть смілості. Може, тим маленьким прикладом, у вас так багато членів церкви, їх братів так багато, може, і ви так само. Вже на слідуючий рік ви будете мати чоловічий хор. Ми вбачали в цьому так само, бачимо, як благословіння, браття трудяться. І слава Богу, браття, сестри. Ну, я не знаю, є загальний псалм, я питав ваших, нема ще чоловічого, але думка є така. Хай вона осуществиться і вашій церкві, помісній церкві, хай Бог благословить, дасть таке бажання для братів прославляти Господа. Є досить гарний псалм. Я ліж назідаюся, браття, сестри, коли співає хор, любий хор, чи дітський, чи такий, а особливо все-таки совершенний, браття, і такі хороші псалми, хай Бог благословить всіх нас. Згадую своє дитинство так само, і з братом Славіком не добавлявся, мене теж на серці лежало засвідкувати трошечки, або сказати, підтримати вас, дорогі батьки. Знаєте, є трошки така думка, що діти виростуть, ну, ми не можемо їх привести до Бога, їх треба, щоб коснулася Божа благодать, і все. Ні, браття, сестри. Батько і мама, які мають страх Божий, як співали псалом, Боже, всі дітей збережи. Не все знають діти, пости, молитви батьківські, молитви їхні, недоспані ночі. Діти, які підростають, не все це знають. І правильно робимо батьками, коли ми беремо, коли вони маленькі, і ведемо, несемо їх в дом Божий, в дом молитви. Це ми можемо зробити. Це наш обов'язок. Написано, батьки, виховуйте ваших дітей. Я пам'ятаю, коли батько казав, що того не роби, каже, ти мене дружив, вони каже, курять там. Я думав, що я сильний, думаю, може дійсно так, я хотів би до них підстати, думав, може засвідкувати. З ними, каже, не дружи. Став закон такий. А з тими, каже, не ходи, погані слова говорять. Я не розумів цього всього. Я батька більше боявся, як Бога тоді в дитинстві, бо якщо не послухаюся, то я получав тоді трошки так. З любов'ю батько мені наказував мене теж. І я розумів, що туди я більше батька боявся. Я взяв такий приклад, дорогі діти, браття, сестри, коли ви виростаєте, якщо добре маєте, і батько боїться, це дуже добре. А тоді, коли я ходив в собрання, батько водив мене, да, теж так само, як дитина, але я дякую Богу за тата і за маму, які з дитинства вели мене в церкву. І казали, того не можна, так не поступай, то не роби. Браття, сестри, теж пам'ятаю, коли один час в собранні знову привели батьки. Може, не такий послушний я був, виростав, хоч в нечистоті цього світа не участвував, знав, що не можна, і добре, що батько наставляв. А потім в цьому собранні коснулася благодать Божа. Дух Святий наповнив моє серце, і я кажу, Боже, дякую тобі за батьків, які вели до тебе. І те, що вони могли робити, вони зробили в ім'я Твоє. Що не могли зробити, пом'яти моє серце, коснутися Духом Святим, то Ти зробив. Слава Господу, браття, сестри. Хай Бог благословить, щоб ми так само пильнували в нашому житті, в молитвах, постах, сказати слово, навіть запрещати, що нашим дітям. Щоб ми не ждали, кажуть, є такі браті, кажуть, не трогайте, каже, не облічайте. Не говоріть їм, треба поправити їхню. Щось нєшність неправильна, щось воно клониться, ця дитина, її треба поправити. Мудрость перегнати, бо вона часто буває так досить низько в нас, дітей. Її треба трошки підігнати, щоб вона підійшла сюди до розуму. І розка, каже ісправительна, вона направить трошки. І так, всі методи іванські біблії не говорять про це. А тоді, браття, сестри, що ми не можемо це зробити Господь. Слава Богу.
і діти будуть спасені. Благодать їх коснеться, Дух Святий постить їхні серця, хай Бог благословить, щоб ми не пропускали цих моментів, не попускали, браття, сестри. Не ждали, дитина грішить, ходить там, і ми ждемо, коли благодать Божа їй коснеться. Гріх коснеться її. Може коснутися, Бог по милості може спасти з цього рову, але буває, що Бог віднімає свою милость, і може впасти наш син чи донька, і не повернутися ніколи, ні в церкву, ні в нашу сім'ю. Це плачевне положення. Будемо боствати, браття і сестри, щоб благодать Божа коснулася їх. Нашої сторони ми повинні приложити всі зусилля, показати перший приклад нашого життя нашими ділами, нашими поступками, трошки словами нашої сім'ї, показати дітям дорогу до Бога. Щоб вони сказали, тато мій, це дійсно вірний був служитель. Тато мій мав страх Божий. Вони не сварилися з мамою, і ми не чули нічого. Вони показали нам дорогу до Бога. Страх Божий буде супроводжувати їх, Господь зробить переміну в їхньому серці, коснеться Духом Святим і благословить. Будуть служителя, проповідники, будуща церкви. Слава Богу, браття, сестри. Хай Бог благословить вас. І я читаю Боже Слово, яке записано Коринфянам, 2 глава, 8, 2 послання Коринфянам, 8 розділ, 9 вірш, таке слово. «Ібо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Он, будучи багат, обнищав ради вас, дабы ви обогатились Його нищетою». Друге місце прочитаємо к Титу, другий розділ з 11 вірша. «Ібо явилась благодать Божя спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие, мирские похоти, целомудрно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования, явления славы нашего Бога и Спасителя Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякой беззакония и очистить себя народ особенный, ревностный к добрым делам». Евреям 13 розділ, 8-9 вірш. «Ісус Христос вчера, сьогодні і вовеки тот же. Ученнями различними і чуждими не увлекайтесь, ібо хорошо благодатью укрепляє серця, а не яствами, от которых не поступили, не получили пользы, занимающие ими». Я б хотів би трошки поговорити, браття, сестри, розуміючи, що уставшими, я знаю, що тільки одна благодать може нас укріпити. Ви знаєте благодать Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Ви не тільки знаєте про неї, я думаю, що більшість із вас, більшість, можливо всі, слава Богу, що всі, можливо, ще хтось не пережив, ви пережили благодать Божу. Ви пізнали її. Ви получили спасіння. Написано, явилася благодать Божа спасительна для всіх чоловіків. І в це число ми попали. Багато людей кругом нас є, багато, може, багатших, знатніших, можливо, ще культурніших, кажуть сьогодні, в цьому світі кажуть, багато є людей. Но милость Бог явив, це незаслужена милость, благодать, незаслужена милость, яку указав до нас Господь через Ісуса Христа, Божого Сина, слава Богу. І Бог нас спас. Ми спасені в надії, браття, сестри, через благодать. Вона спасла нас, браття, сестри. Милость Божа спасла, благодать Божа спасла нас. І ми стали Божими дітьми. І вона нас навчає, Божих дітей навчає, щоб ми щось отвергнули, щоб знову не верталися в цей світ. Вона навчає нас, щоб ми целомудрено, праведно жили в нинішньому віці. Є люди, які дозволяють, написано, обращаючи благодать, повод к розпустству. Ми сьогодні не під законом, ми під благодаттю. Закон то таке, знаєте, ми вже під благодаттю. Ми дозволяємо собі согрішати, дозволяємо собі щось дивитися, непотрібство якесь, може, бо ми ж під благодаттю, каже. А благодать так, попросив у Господа, і Бог тобі прощає. Бо закон казав, не можна, кажуть на нас законники, все вас не можна. Я кажу, гріховного нічого не можна, а все, що святе, любе, все можна. Це є правда, браття, сестри. І благодать, Слово Боже каже, неужелі нам грішить, по тому, що ми не під законом, а під благодаттю, апостол Павло Коринфянам говорить. І каже, нікак. Ви віддавали себе в раби, були в світі цьому, і віддавали своє тіло, раби були у довольстві, различних похотей, а тепер віддали свої члени в раби для Господа. Тому що явилась благодать Божа, яка спасла нас. І нас написано, плод ваш є святость, а конець – вічна жизнь.
І християни, які обрали благодать в своєму серці, Бог коснувся, бо це є істинна благодать, це є Спаситель Ісус Христос. Слава Богу! Він сказав, і Слово Боже, і апостоли, це є учення апостолів, і учення Ісуса Христа. Його слова лунали. Браття, сестри, це строжайший закон, благодать. Може, хто дозволяє собі, може, ви чуєте такі закони, нам не треба, ми під благодаттю, все, що можна, ти можеш так поступати, а потім собі вечором помолися, Боже, прости, Господь тобі прощає і так, до смерті грішить, все робить так, а потім вже перед смертю сказав, Боже, прости, і тобі в рай відкриті двері. Учення различне, чуждеє, вєтроучення, лжеучення, і досить багато вже попали під цей вплив, і не мають свободи від гріха. І боруться, їх не хоче, знає, що совість судить. Браття, сестри, настояща благодать Божа, вона веде до святості. Вона дає отвращення від гріха. Вона дає, щоб ти убігав від гріха, як Йосип. Хоч написано в старому заповіті, Ной обрел благодать. Так, браття, сестри, написано. Перед очами Господа, той, який Бог вже спланував погубити цей світ, і подивився на Ноя, обрел благодать. І написано, от життя Ноя, праведний, непорочний, ходив перед Богом. Оказується, що нам теж так само треба поступати. А Давид казав, не взойду в шатер дома, не дам ставачам, веждам дрібань, доколі не знайду связі з Господом моїм. Образно кажучи так, написано, не дам міста жилищу Якова. І написано, он обрел благодать перед очами Господа. Желання було построїти дім для Господа, хоча син його потім построїв. Но желання в серці було. Браті і сестри, яке сьогодні в нас желання? Якщо таке буде желання бути в домі Божому, чути слово від Господа, переживати настоящу Божу благодать, Бог неодмінно подасть свою благодать. Слава йому! Ти не будеш дивитися на часи, вже 8 годин, вже 2 часа. Тобі не буде це безразлично. Благодать Божа буде укріпляти серце твоє. Хорошо благодаті укріплять серця. А чому? Ісус Христос вчора, сьогодні, у цей вечір, в цьому домі молитви, і завтра, і навіки той самий буде. Слава йому! І він хоче, щоб народ його укріплявся в Божій благодаті. Не потирайте. Написано, наблюдайте, щоб ніхто не лишився благодаті Божій. Щоб хто, який горький корень возник не причинив вреда. І щоб їм не осквернились многие. Наблюдайте. Прибувайте в благодаті. Возрастайте в благодаті. Благодать вам і мир да умножиться. Часто ми так забезпечуємося. Трошечки, краплиночки Бог дав, порадувалися і все. Браті і сестри, в Бога є потоки благодаті Божої. Ви знаєте благодать Божу. Ви переживали в собраннях. Ви молили за цей дом молитви, що тут прибувала Божа благодать. Істинне Боже учення. І Бог наблюдає, чує ваші молитви. І сьогодні, у цей вечір, помилуйся, Боже, через мої небіжні уста, через тих братів, які співали, через проповідників, благодаттю касається вашого серця. Простенька, но здорова наука про спасіння, про те, як Господь сьогодні спасає, як є його благодать, браття, сестри. А наше серце відкрите перед ним. Давайте провіримо себе, своє положення. Боже, а можливо, й треба й покаяння пройти перед Богом. А можливо, за обновлення треба. Багато ми втомлюємося. Ми такі самі люди, браття, сестри, і служителя. Часом немає мудрості, просиш у Господа. Боже, дай. І апостол Павло каже, я найменший із апостолів. І недостойний називатися апостолом. Я теж так кажу часом. Я недостойний бути служителем. Є способніші браття, є люди, но благодаттю Божу то, що є. І благодать во мені нещетна. Алілуя, амінь. І це не тільки для служителів. Це для вас, батьки і матері. Це для молодежі. Це для хористів, для всіх. Нам добре укріпляти серця благодаттю. Коли Дух Святий утішає твоє серце, посвящає Господь. Дивися молитва, вона в серці так бринить. Пісня хваління звучить в серці твоєму. Ти відчуваєш, Господь присутній у твоєму серці, в твоєму домі. А якщо переживання прийдеш з цього місця, Господь зробить велику переміну. Був в купальні, прибував в благодаті Божій. І Бог в долгу не останеться. Він чує твою молитву зараз, молитву твого серця. Ава Отче, амінь.
І прийде його контроль, і прийде його благодать, і не тільки на тебе, бо тому що на нього написано за Ісуса Христа: «Ти прекрасніє синів чоловічих, благодать, краса і добро розлилось». Браті, сестри, вона розпространяється, Божа благодать. Божа милість, щоб всі люди були спасені, і твої сини, і доньки, і сьогодні, під час зараз вже закінчається собрання, виливай свою душу і серце перед Богом. Благодать Божа коснеться і нас, браття, сестри, ми теж нуждаємося. Ми часто призиваємо молодіж, вам треба покаяння, вам треба, і нам, батькам, так само треба. І обновлення часом треба, і поправити наші відношення в наших сім'ях. Може десь щось закрите, щось там десь глибоко, і немає такої свободи для Святого Духа. Браття, сестри, де Дух Господен, там свобода. Алілуя! Як він ніжно, як та кормілиця з дітьми, як мама ця обходиться. Він так ніжно, я знаю, віру так, і Дух Святий ложе на серце, обходить кожне серденько, мами і тата. І каже: ти вже втомився, ти вже багато наплакався, настраждався, я чую твої молитви. Я посвящу благодаттю Святого Духа твій дом, твоє серце. Він чує наші молитви, слава йому, благодать. Істина призвучить через Ісуса Христа, настояща благодать. Дійсно, закон даний через Мойсея, браття, сестри, а благодать і істина через Ісуса Христа. І він каже: вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава навіки нашому Господу. Хай він утішить ваші серця, допоможе вам. Храніть Божу благодать. Служіть Богу з благовінням і страхом. Написано, бо тому що наш Бог є огонь поядаючий. Бог ревнітель. Бог Саваох, Бог крепкий, його імена є, браття, сестри. І він дуже ревнує за те, що діти Божі, яким відкрита благодать Божа, вони не сповняються нею. Вони відходять, вони не смілко стоять досить. Бог поливає свої потоки, посилає для наших сердець, щоб ми укріпилися в Божій благодаті. І з цього місця пішли, як напоєний водою сад. Слава Богу! Як цей дощ, який поливав цю землю, браття, оживає все, зеленіє. В нас засуха в Каліфорнії, нема довшого дощу, 4 місяці. І я так приїхав, думаю, кажу: слава Богу, дощик на землю, яке то добре. А ще, наскільки лучше, коли дощ з неба полється, браття, сестри. І благодать Божа посітить наші серця. Хава очі, кермана лаудиш, ах, Дух Святий. Браття, сестри, візьміть, як сьогодні казав цей муж, була перша проповідь: «Не отпущу, доколі не благословиш». Ухватися сьогодні за милость Божу. Боже, я не хочу оставатися сам. Іди зі мною. Боже, почуй мою молитву. Виливай своє серце і душу перед Богом. І благодать Божа коснеться твого серця. Алілуя. Це не слова, браття, сестри. Їх не можна передати. Це треба пережити. І я знаю, що ви переживали не раз. Бог посвящав вас. Благодать посилав Святого Духа, укріпляв вас. І сьогодні він той самий Господь. Слава йому. Амінь.